Не 100%, але більшість того, що хотілося вдалося. Гарно потренувалися, гарно відстріляли. Практика показує, що битва не обов'язково є головним і необхідним елементом таких фестивалів. Наше, яку ми вперше висунули ще у 2010 році, що краще справжнє навчання, ніж іграшкова війна, вона, в принципі, і жива, і перспективна. Thank you.
звуть Святослав, мене знають з конструкції Святослав Лихо. От, і я історик, реконструктор. Дуже давно займаюся 17 століттям, ще з самого початку створення першої групи в Україні, яка цим займалася. От, на сьогоднішній день я історичний консультант групи реконструкції «Сотня Печерська» реєстрових козаків Опанаса Передримирського, яка тут присутня сьогодні. От, а ще я веду такий фейсбучний проєкт, цікавий, як лабораторія історичного побуту та вбрання, де ми намагаємося всім зацікавленим розказати про історію, скажімо так, матеріального світу нашого минулого. Ми там розказуємо і про середньовіччя, і про 17 століття, ну і про деякі інші часи нашої історії. От, тобто намагаємося зрозуміти і відтворити ту картинку життя та побуту людей нашого минулого. Значить, ми з міста Києва представляємо невеличкий гурт, який реконструює, ну, скажімо так, військово-історична група 49-го рта Джема Хасеків. Це реконструкція підрозділу Яничарського корпусу Атаманської порти, який якраз був одним з підрозділів, який розташовувався гарнізоном в місті Кам'янці після його захоплення в 1672 році. 27 років він тут знаходився певними ротаціями, але в цілому весь цей час майже. Реконструюємо. Зараз ви бачите спробу мінімальної такої реконструкції побуту звичайних вояків атаманської порти. Ми єстечме з Морав, то є Чеська Республіка, із города Брно. Ми єстечме Ховальдов регімент, то є група мушкетєрів і пікінєрів. Konik jego, wedle niego grzebie nóżką, żałuję go, żałuję go. Kiedym ja miał swego pana, dom ja. No, festiwal jest bardzo ładny, bo ja jestem tu czwarty raz i jest super, i pogoda jest super. Wszystko jest super. Dzień dobry, Zamojska Gra Sporyczerskie, jesteśmy z Zamościa, przyjechaliśmy tutaj do Kamieńca Podolskiego na imprezę w tym roku, po dłuższej przerwie. Odtwarzamy wszystkie po kolei informacje, jakie występowały w Rzeczypospolitej. To jest i Szlachtę Polską, i są dragoni, są też muszkieterzy, także do wyboru do koloru. Блокаду по учасниках трошки зламали. Вже у нас європейці вже не так бояться їхати в Україну, дивлячись на те, що все на слуху, наша політика, наша війна і так далі. Тобто є всі підстави вважати, що далі ми можемо робити масові, гарні, якісні фестивалі, виходити поступово на європейський рівень. Це плюс великий, звичайно. Вперше спробували те, що вже давно хотіли, це мушкетерські змагання. Може трошки в спрощеній формі, не так складно, як дійсно можна це робити, але цей досвід показав, що можна цей напрямок розвивати. Він є цікавий, і він цікавий не тільки нам, але й нашим колегам. Thank you.
дія дуже вражає своєю яскравістю і взагалі шармом. Дуже страшно, коли от перший раз оце, от цей порох, сюди порох, туди порох, ці полочки, з тої полочки висипається, з цим гнітом, щоб він достав. Страшно дуже стріляти перший раз, ну але коли нарешті вистрілив, відчуття не забуваємо. Страшно. Але якщо слідувати правилам, то в принципі можна не покалічити. Дуже класно. Я би хотів, хотів би ще раз поучаствувати. Дуже дякую. Ну, Кам'янець, ми без перебільшень закохані в ваше місто. З реконструкторами і кам'янецькими, і іншими представленими на цьому фестивалі ми у нас дуже давні і теплі стосунки. Разом ми приймали участь в багатьох фестивалях і тут, і за кордоном. Практично кожна терагероїка, яка проходила в Кам'янці-Подільському, була за нашої участі. Сподіваюсь, що наша група певною мірою доповнює антураж 17 століття, який створюють наші друзі, колеги і приятелі. Ну, я myślę, że to zrobił bardzo dobrze i bardzo fajnie. I nie była impreza, ale to nie jest tak ważne. Я myślę, що всі бавилися. Я хотів би, щоб Кам'янець залишався такою гостинною домівкою для всіх реконструкторів, якою він вже є більше ніж 10 років, мабуть, 14, не знаю скільки. Настільки давно вже почалося. Місцем, куди ти можеш приїхати, зустрітися з старими друзями, які цікавляться історією, і показати іншим людям, громадянам нашої країни, як виглядали минулі, як вони вдягалися, як люди готували їжу, як вони жили. Атмосфера табору історичного, де кожен може побачити оце минуле, яке оживає і живе в сучасності, живе своїм життям, ніби це машина часу, певно. От я б хотів побажати, щоб Кам'янець залишався і надалі таким місцем, де це можливо. Можливо помандрувати на машині часу в минуле. Сьогодні це можливо в Кам'янці. Я маю надію, що так буде і в подальшому. Що дякуємо всім, хто організовує ці заходи, і до нових зустрічей. Багато що подоба, як тільки є, то приїжджали тут. Дуже гарно. Треба розвивати, вона для України актуальна, вона відмінна від загальноєвропейських 17 століття, дещо унікальна, і це, можливо, цікаво не тільки українцям. Дуже приємно, що в нас є всі можливості, і головне бажання – це робити на базі комітету. Давайте вернемося до реконструкції, яку нам було. Ще про наші заходи і про наше 17 століття ще. Ви ще почуєте. Якщо можеш, завітай до